Вітаю вас в ефірі «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – це донорство. Спершу пропонуємо послухати запитання. Я довго вагався, але зрештою вирішив стати донором крові. Чув, що вони мають якісь пільги і права, але які саме – не знаю. Чи можна дізнатися про це детальніше? Микола, місто Суми. В нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Тема дійсно важлива і актуальна, зокрема, сьогодні. Розкажіть трошки детальніше, які права і пільги мають донори, і, власне, хто може стати донором? Донором може бути будь-який громадянин України, який досяг 18 років і має вагу не менше 50 кілограм, при умові проходження медичного обстеження і за відсутності будь-яких медичних протипоказань. Так, будь-яка особа, яка виявила бажання здати кров, саме безоплатну донацію, звільняється на підприємствах, установах, організаціях в день здачі крові зі збереженням середньої заробітної плати. Для цього необхідно повідомити роботодавця не пізніше, ніж за один робочий день, про таке бажання, внаслідок чого видається відповідний наказ про вивільнення працівника в цей день. І особа, для підтвердження того права, що особа має право на вихідний день, є відповідна медична довідка, видана за місцем проходження обстеження і за місцем здачі крові. Підставою для відмови у наданні вихідного дня для працівника це можуть бути тільки якісь особливі об'єктивні причини. Наприклад, що якщо особа не з'явиться на підприємстві організації, через це може бути загроза для життя чи здоров'я населенню, або, наприклад, що будуть великі матеріальні збитки чи якісь інші тяжкі наслідки. Також особа має право використати цей вихідний день як після здачі крові, або ж це може бути приєднано до основної щорічної відпустки. Також необхідно наголосити, що якщо брати звичайних працівників, то оплата листів непрацездатності, тобто лікарняних листків, у нас виходить від загального стажу роботи. А от для донорів крові, хто протягом року разово здійснив донацію крові, що перевищує двом максимальним допустимим нормам, то така особа має право на 100% оплату лікарняних. А кого можна вважати почесним донором і які пільги має така людина? Значить, у нас є такий статус, як почесний донор України. Цей статус мають право донори, які здійснили донацію крові в розмірі 40 максимальних допустимих норм, або якщо це була здача крові методом аферезу 60 максимальних допустимих норм, або це була здача клітин крові методом аферези 40 максимальних допустимих норм. Такі особи мають право на отримання відповідного почесного звання, почесного донора України. І такі особи отримують надбавку до пенсії в розмірі 10%, виходячи з прожиткового мінімуму особи. А в свою чергу заклади переливання крові, які мають обов'язки? Перш за все, коли особа звертається до медичного закладу з бажанням здійснити донацію крові, вони повинні надати повну, абсолютно загальну інформацію про порядок, хто має право, які права, які є обов'язки, які будуть наслідки здачі крові, які є протипоказання, які взагалі рекомендації. Тобто надати повну медичну інформацію і загальну інформацію. Також зобов'язані провести повне медичне обстеження. І якщо виявиться, що в особи якісь є відхилення від загальних норм, надати цю інформацію цій особі, надати рекомендації, що робити в такому випадку. І, звичайно, медичні працівники, ним заборонено розголошувати будь-яку-небудь інформацію про стан здоров'я пацієнта, тому що за це у нас вже є відповідальність. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати роз'яснення і консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.